тобі сюди. О, Господи, в тебе це це свята вода в тебе. Що? Це свята вода. Не поняв. Глянь, глянь, який красивий. Іди сюди. Що це? От купіть оце за 2000. От це, що вони думають, що я купляю, або ти купляєш. От Ірочка як носить. Що віреного, що в мене, що у нас, що Мілянки. Одинаковий 36 розмір. Ось цей раз привезли. От ці ботинки, то вже буде третя посилка. Якщо буду висилати. А не приїдуть, я віддам. Третю не буде. От посмотрите, які речі. Це все Іра привезла. От скільки. Хай дивляться, не думають, що ми. От це їхній раз. А це не містилося моє. От мій плед хороший, я його навіть не стирала. Я в Мелітополі його застеляла на кроваті, не лежала на ньому, новеньке. І вон сумочку Іра приносила. Он іще ціле віщей, що осталось. От уже буде третя посилка. От. А от це, смотри, синок, що я показую. Посмотри, які. І світерка, це дівчатам підійдуть. Це прекрасний світер. І гунаски підійдуть. І всі хороші. Що ти купиш це за... Пахуче таке, що ти там купиш за от ці. Все тут, що не кинься, саме які платячка красиві. Посмотри, Діаночкині. Що вони трандять? Куди вони не шліть? Що вони куплять? От це плаття, ви думаєте, воно рубль два стоїть? Чи 100 рублів русскими стоїть? Всі імпорті, всі хороші речі. Іра говно не бере. От скільки ще вісьєй. Два мішка там і ось ще на мішок. І що мені робити? Я не потащу, сил немає. Якби як раніше, я що хочеш. І 5 мішків би поперла. От яке плаття, теж красиве, смотри. Всі платтячка хороші. А тобі не підходить це? Ні, зайчик, мені от тут не підходить. Ти міряла, так? Да? Ну я пробувала. Ну та й так от поклади, я ж бачу, синок. Може в плечах тягнути. Красиві плаття. Очень красиві. І тут багато, і от шапочка така хороша. Є багато, і юпочки, і а от юпочка яка, якісь, чи це кофточка, щас. Таке все красиве, молодежне, сучасне. Де вони там куплять білі-білі? Що вони будуть купляти? Ремонт іде, хазяїну должність. Сюди должні, діти підростають, учить треба, все треба робити, скільки треба грошей. Я що, мати, не розумію, що треба? І юбки, і все, що хочеш, і сарафанчики, все в їх є. Все, багато. Багато чого. Вещі хороші, бери до всі. Всі вещі хороші, всі отлічені, посмотри. Це чи сарафан, чи що це таке? Це щось. Кофта. А, це кофточка з капюшоном, смотри. Кругом замки, все хороше. Вони довго не носять, дівчата. Чуть-чуть поносили, все. Давай друге. А це скидають. Як приїжджають, о. Мама, на, пересилай. Мама, на. Пересилка мені теж накладна, дорого. Дорого пересилка. Мені хочу картошку. Я жила в селі і не померла. І приїхала от така в Мелітополі. От така, 75 кілограм. А зараз у мене 56. От вам і картоха. Жила, піду утречком, що треба їсти? Дома й корова все. Коли вдома дві корови було. Молоко є, не хочеться. Тепер не кричи, що ти кричиш? Ти глуха, ти думаєш, що тебе ніхто не так, чує? Ну і хай чують, хай. Емоції. Каже, мамка, давай туди вложимо. Кажу, ти що смієшся, посередки, кажу, розтібається. Розкривай і бери, що хочеш. Хто буде такі речі посилку тягати? Кажу, ні. А тут не зараз зв'язати і взяти, що хочеш. Мені нравилось у селі, я в основному... Мама, кажу, не кричи, ти глуха і думаєш... Кажу, мені нравилось у селі жити, я відповідаю людям. Я пішла утром і стала, з хазяйством управилась, коров, дві корови було в останнє время, подоїла, молоко за вулицю винесли, ілі Бердянськ приїжджає, і Мелітополь оком. От, собирають у нас, а нам привозять готове масло, творог, буріть, ну втридорога. А брали молоко, щоб ви знали, по 45 копійок. Позорище, вода була дороже, ніж молоко. Попробуйте корову держати, і кожен узнає, що це таке. Мене поймуть ті, хто жив у селі. Ті поймуть. А городські вони, може, не знають, з якого боку треба сідати до тої корови, як її доїть. Звісно, не знаю. Ну, правда, що не так. З рохмал, а не думаєш, що з рохмал... З рохмала котиче. Не сметани, ні. А я люблю, я любила те вдома, коли молоко. Ой, Самелка, у нас і сепаратор був. Та я, знаєш, сепарував. Це, мені нравилось от це молоко, коли холодне. Ой. Потім варення абрикосове. Варення абрикосове. Ми ще з бабушкою, так я це люблю. Ти ще малий був. От таке я теж любила. Так варення я таке люблю страшно. Варення з абрикосом переварена, воно як янтарь. Угу. Навіть половинками. Половинками, так. Да. І все, я утречком все справилась, корову повичищала, молоко здала, посуду перемила на забор, хто куди чіпляє, до свідання. Раз у неділю розчитували, нам привозили денежки, то стільки літрів здав, стільки... То 10 літрів 4 гривни молока, так? Да? Що?
10 литров 4 гривны. Гривен. Это ужас, 4,50. Ты что, смеешься? За 10 литров. Вода, тоді дороже газ, вода в магазине. Представь, корова и вода. Ой, это ужас один. И все, выйду, за бесценок на, выйду на площадку специально. До себя, выйду на участок. И перец вот такой, болгарский, який хочешь, и красный, и желтый. Помидоряки вот такие розовые, они ж сочные. Да, мама ж работала в институте, она знает, как вот это выхаживать. Ой, кажу, мене, плодові деревья. У нас яка абрикосина була. А яблунька ота маленька, помнишь, один год щось нічого, другий день два відра. Молоді саженці возили з Крима, машини приїжджали, ми купляли, я ж там працювала на питомнику, я знала вже сорта, які хороші. Купляла, садила, виростила такий сад, і черешня, і абрикос на підпорках стояв. Ужас, як уроди. Був білітокський, щоки називався. З одної сторони щочки красні, а тут такий же, ой, який він вкусний, сочний. А груші? Ноябрь місяць, люди приїжджають, глаза повилупляють, під забором висіла, стояла в мене груша посаджена, я помню, крайня. І висить повно груша, 2 ноября знімала, на горіща підібив, це зимній сорт, вона полежала, отака сочна зимня груша, забула, як називається, отака Нібера. Ні, не бера, бера августі. Вона рябенька бера, але вона красива і вкусна, і сочна бера. Мені найбільше подобається. Я 2 роки навіть не спробувала. З оцим довбалим сахаром я нічого не спробувала. Що те броколі проти отої бери і оте все? Нічого мені не взяв. А ви завидуєте, те броколі. Я ж кажу, я поміняю на оте все, на картоху. Я літом жила сама. Здалося так, тобі дать картошку в мене? Семелка, слышиш, я жила сама. Я вчора собі готував картошку. Я виходжу, схотіла, викопила молоденьку, зварила, отварила. Схотіла, жарилась, вже вона здорова картошка. Жарила, заходжу на город, отакі помідоряки. Ілі розові, вони ж ріжеш, стільки соку. У нас були слівки були, і волгоградські. Да. О, да, які ой, здорові отакі помідори. Да. А вкусні які. Да. А як зараза жук їх любив, Савелка. Вони ж отаке баделяка в його, у помідор, цих розових. Кусти. Да. А що вони роблять? З картошки, картошку убрали, перелазять сюди. І на стеблі починають жрати. Стільки я собирала, травити вже не травиш, бо там же ж овочі висить, те, що їсти, розумієш? Стільки я їх собирала, ідіоти, стебла, їдять і вони тоді лягають прям, помідори, розумієш? Перегризають. Мені нравилось, от мені нравилось єдине, що ти готувала. Все свіже, а Іра заїжджає машиною, Гена, дивись, які в мами вишняки висять, отакі вишні, черевишня була в мене, вона не кислюча, а кисель якийсь гріденький. Я ті чаї, я їх Сергій купила. Любив кисель, да? Да. Это, я чаї, ото приїхала в Мелітополь, це як мені вже було 58 років, я їх читаю і не пила. Хочеш молока, хочеш кефіра, а в основному компотик, або ж кисель реденький. Угу. І в холодильник, во. І не треба мені ні чай, ні мальний, ні чорний, ні який для похудіння, ніякий. Отака ходила 75 кілограм, ну я мало ходила 70, я себе не любила, як я була товста, я не любила себе. Мінімум 300 літрів. А зараз мені я одінусь, ззаді гляну на мене, як фігура піонера впереді пенсіонер. Я завжди так кажу і сміюсь. Ну а що зробиш? І ще треба другі там, ой, ми б те картошку. А що? Картошка – вторий хліб. Коли картошку їси, хліб не нужен. 100 років не треба. А я не можу. Варена картошка, а що? Зачем? А я все з хлібом їм. А я знаю, що ти пельмені їси з хлібом. Це не новості, я це знаю все одно. Мені нравилось, як ти робила от це гуся, як та тушила. От щось таке, як подлівку робила, жидковатий, не таку густу, а щось там лук, щось там помідори трошки, не було помідорів, щось таке і гусь, от ти дуже вкусно. Туди лаврушку, туди душистого перчика, воно все перекипить тоді. Можна, знаєш, як я протушувала її, гуся, а тоді можна хто одварює чуть-чуть, а тоді туше. А можна протушити сразу. А ти як робила? Я і так могла робити, Ну, могла більше всього, що можна її протушити, коли хоч утку, хоч курицю. А тоді я ставлю, сразу піджариш на сковородці, ага. А тоді в каструлю скидаєш, підливку, заливаєш туди, і воно ще з підливою тушиться. Лаврушка туди, все вкусно, звісно. Оце ти діла. Да, якийсь гарний. Вкусно, і мені подобався салат з помідор. От це помідори, лук. А, да, чеснік. Без огурців. І чеснік, без огурців, хорошо. А помідори я взагалі любила, чесничок. Туда. І цибульку і чесничок. Як чесничок? Вкусно. Туди кидаю в салат. А потім помідори, якщо хороші, там стільки соку. Любила от це мокати хліб. Ну, це я, ой, да.
Наїдаюсь картошкою, помідори, мені не треба не м'ясо. Правда, від риби ніколи не відказувалась. Ми коло моря жили. Самелка, а калкани, помниш, такі огромні? Я тільки хотіла сказати. От ви всі називаєте камбала. От продається глосики, млосики та камбала. Маленька така, плоска. А в нас возили з моря. Таке, я сама молодша була. Як ото диван, от ця спинка. Оце як, оце як сієнь, отак, отакі здорові, як сито. Вони я підважувала. Так, отакі от здорові. За жабра беру, за жабра так, раз, у мене віса. Кіло 100, один. Здоровий, кіло 300. По 3 рубля брали. Рублі ще були, общі деньги. По 3. Так я весь край оббігаю. У нас так як переулочок. Сюди може машину поставити, сховати від траси. Я побігала по сусідям. Там баба Віра, баба Христя, баба Маруся, баба Саша. Всім-усім позагадувала. Кажу, привезли калкан, ідіть беріть. Вони тут продали, поїхали трошки далі. Це ти продавала? Так, да, я бігала, загадувала. Ти продавала? Ні, я купляла в людей, бігала. Як загадувала? Загадувала тим, що привезли. Як це загадувала? Ну, сказала, сообщала, щоб вони прийшли купляти. Що до тебе не доходить? Не доходить. Сама, я мене... шла, загадувала. Ну, що загадувала? Сообщала, ну. Так, сообщала, так, так. Пішла, сказала, да, беріть. Коли вас стоїть машина, об'ясняю, з Ботіва там чи сусіда. А чого вони самі не бігали, чого ти бігала? Ну, до нас під'їхали, я вийшла перва, бачу, почала бігати по підет. А вони стоять, продають. Хто загадувала. Женщина підійшла рядом. Якесь нове слово загадувала. Сказала, вони поприходили, наше кольцо це купили, поїхали далі. Далі там другі люди, розумієш? А що ж там такого сказати? Люди, може, в хаті сидять і не бачать. А я щось, може, лістірку чіпляла, лішу. Троє діток, представ собі, я все время крутилась, то туди, то сюди. Це щастя, поки повернусь, розвернусь, можна казати. Брок. Що там в тому брокколі хорошого чи авокадо? Та нічого в його хорошого нема. Я хотіла, бо я їх ніколи не бачила, в Мелітополі жила. А сюди приїхала, такий діагноз, туди-сюди, як сказали, і Самвел кругом вичитує, літератури куча. Спасибо зрителям, зрителі підсказали, що, як, треба, де ділати. Я низько їм кланяюсь усім і ніколи не падайте духом. А всіда собі в мозгах держіть. Переборю, я буду жити, я буду жити. Я завжди спомінаю, бо йдуть одні старики. Пам'ятаєте, як самоліт підбили? Сережа його, по-моєму, звати. От, як він одразу перший раз Мессершмітт боявся, в лоб пішов і звільнув, не збив. І як струсив. А другий раз, коли полетів, він збив, то, по-моєму, когось. Тож, ну, німецький самоліт, на їх же нападали. От. І тоді, як летить, загорівся самоліт, з хвоста починає горіти, і далі, швидко, він кричить, «Ребята, будем жить!» І все, самоліт розривається. Я завжди спомінаю і думаю, будемо жити ми, викарабкаємося, стільки мені вже можна, стільки можна. Ой. Ну, Бог мене держить. Все одно я неплохий чоловік, я погано нікому не желаю. А те, що я пройшла, я нікому з вас не желаю. Радості мало. Не треба те брокколі, лучше картоху кожен день. І будь здоровим. І менше хліба жрати, не поправлятися, і все. Це точно, що? Так, це точно. Я колись читала журнал «Самелка», як Совєтський Союз був. Ми виписували тумбочку роботу туди переперли. Журнал. Це ти перенесла тумбочку туди? І подожди, да. І радянська Україна, це саме, виписували дідушка, бабушка, коли здоров'я, коли от ці журнали. І от я вичитала. Амосов, ви ж знаєте, Ніколай, по-моєму, його звати, забула як отчество, що він 80 років послідню операцію ділав 80 років. І рука не трусилась. Так он він пише, поздравлення женщинам. Дорогі мої жіночки, жінки, вітаю вас з днем 8 березня, бажаю вам здоров'я, щастя, там, любові, все-все-все. І поменше три точки стоїть, їжте. Жалко, що не написав «жріть», поменше, щоб не поправлятися, тому що толщина – це не здоров'я, це не здоров'я. Ето то серце тоді болить, то одне, то друге, мені на ногу воно не треба. 100 років тягати, я й так єлі ходю. Да. Чим менше з'їсти, тим більше проживеш. Так, да, Самелка, я тільки більше всього Бога молю, щоб мені хуже не було, понімаєш? Щоб хоч отак я ходила, потихеньку, потихеньку, не гололіди були, я тебе не загружала, ти бачиш, що мамка трошки лучше, свої діла вникаєш більше, щось кудись вам тобі треба, я не одриваю, без дзвонка я не заходю, і позвоню,
по телефону или постучу. Ага, стучу вчора, нема тебе, чи позавчора, як ти злякався. Ага, мама... Ой, ні, прям злякався, ти аж прям... А чого ти, синок? Так ти, я бачила... Ну, якого тарабаниш, як нема. Ти, кажеш, мамка, ти виходиш раз в три дня. Чи сюрпризи, чи щось таке. Ага. Попала я трошки на таке. Ну, якщо я не відвічаю на дверь... На свою телефон, голову купив тобі телефон. Є телефон, Савела, я телефон взяла з собою. Це коли я б не взяла... От тоді б ти подумав, сказав би, глянь, та що таке, і стукаю, і дзвоню, не я та саме. А колись і таке було, що ти телефони вдома ставила, так? Другий раз не хочу тягати. От, хто мені дзвонить, я відвітила два чоловіка, що я більше багатьом не дзвоню. Мені Таня і Свята, і я більше не, та саме, я стараюся не дзвонити багато. От, тому що це теж енергія, це теж все. Так що в нас є ще речі, хоча б одне. Я знаю, що хочу уточнити. У тебе не цей телефон, що я можу до етика позвонити? Ні. Бо, ну, набери мені плюс. Не, не цей. Плюс моєму, з мого, хай вищитає. Хай з мене вищитає там трошки. А що ти йому скажеш? Плюс сімерка в мене не виходить. Плюс сімерка, плюс... А потім... Отут? Да, в этом простому, да, в моєму. В твоєму як не виходить? Ну, іди, я тобі покажу. Треба набрати тоді його номер. Зараз я дам. А в тебе що, він не записаний в записної книжки? Записаний. Ну, в мене не виходить плюс. Я нажимаю. А зачем плюс? Ти з записної книжки дзвони Едіка. Я держу, я держу. Мені треба, щоб вискочив у мене на тому плюс, а потім 7 і оті всі його, ото все, всі цифри останні. Тоді я дзвоню. А так я дзвоню, написано Едік, попадаю, це Гульнасин номер, а вона зараз на роботі, в магазині. Поэтому... От. А я хочу з Едіком. Хай скаже точно. Де телефон твій? Продиктую у кухні. Неси сюди. Неси сюди. І книжечка є з собачком. Так? Неси сюди. Так, його. Давай сюди. Книжечка з собачка. А де телефон? А де телефон? Тут нема. Чорненький. Та там же вони десь. А, вони на підключці, синок. Вони ось його. А, ти, мабуть, зараз не набереш у мене, вони воно розряжені. Оце лайфа, то-то, я й забула, сама поставила. Я просто, синок, хотіла уточнити. Плюс треба. Ану, виключи з отого і попробуй, там набралось, зможеш? Ну, вже зарядилось. До Едіка. Плюс треба, тебе плюс знаходиться от здесь. Унизу, мені казав Льоша. Вот. Я була у Ірочки, в ето, Льоша мені казав, синок. Зараза. О. Вот он. 12:35. Сейчас номер я тебе скажу, наберешь. Сейчас. Ну смотри, мам. Сейчас, подожди. Иди сюда, дома. Смотри, как плюс делается. Тут видишь, вот три, на одной кнопке да. Три значения. Звездочка, потом кружочек и плюс. Ага. Для того, чтобы получился плюс, надо сделать раз, два, три. То есть нет. Нет, подожди. Нет, они два раза. А, там если, смотри, если долго жмешь 12:30. Время, говорит. Так, да, черт, что это такое. Ок. Два раза, мам, смотри. Вот тут кнопка, ты два раза должна нажать подряд. Раз, я два, и появится плюс. А, быстро у тебя, а ну да, я попробую, получится у меня. Ну вот эту два раза, быстро, раз, два. А тут уже трошки заправилось, да? Да, так, вот раз, два, плюс. Да. Раз, два. Плюс. Так, тепер мені надо. Тепер сім і погнала. Щас. Алло, Едічка, привіт. О. Синок, ми тут з Самуельчиком, він мені поміг набрати сімерку. От, тобто плюс зробити, два рази нажали. І я на свій телефон, швидко, синок, скажи, я правильно підписала до тебе, надай бумажки, я зараз буду мішок підписувати. Пишеться сразу, де Самуел, вона мені сказала, уверху. Ну, да. Уверху, Едік, да? Чи ну, я? Яка різниця, де? Вверху кому, вверху от кого, внизу кому? А, уверху. Вверху от кого? Твоє, отправитель, а внизу получатель. Правильно, да, Едік? Вверху отправитель. Ти поняв чи ні? Поняв, да? А що, Едік? Адрес, тепер адрес дивися. Пишу, як я буду писати тобі, да? Своє я напишу, а тобі Адам'ян Едуардо Аршалусовичу. Я пишу.